Зірки, селебритіс, знаменитості або просто успішні та вкрай відомі люди, попри всі свої досягнення та шалені статки, подекуди прагнуть відчути смак звичайного життя та змінити свій давно відомий образ. Привіт, ви на каналі Keep Going. В цьому відео ми поговоримо про відомих людей спорту та шоу-бізнесу, які, хоч і тимчасово, а все ж вирішили змінити до невпізнаваності свій зовнішній вигляд. Тож дізнаємося, що з цього вийшло. Але спершу підпишіться на канал та вдарте у дзвіночок, щоб не пропускати вихід нових цікавих відосиків. Ну а тепер поїхали! Відкриває нашу доволі незвичну добірку зіркових перевтілень вулична гра баскетболістів NBA, що вирішили кардинально змінити свій зовнішній вигляд. Так старий афроамериканський чолов'яга прийшов на баскетбольний майданчик із своїм племінником Кевіном, щоб начебто поспостерігати за грою тамтешніх спортсменів. Однак усі події були вже добре сплановані заздалегідь, тож через кілька хвилин один з гравців травмується, і Кевін пропонує свого дідуся в якості заміни. Загримований спортсмен спершу трохи піддається суперникам, аби одразу не викликати зайвих підозр, але згодом дає справжній майстер-клас вуличним гравцям із закидання м'яча в кошик. Через деякий час до псевдодідуся приєднуються й інші вправно замасковані літні спортсмени, які влаштовують професійний баскетбольний матч на одному з майданчиків нічного міста. Проте не баскетболом єдиним встигли здивувати публіку зірки різних видів спорту, так один з найкращих скейтбордистів світу також вирішив пройтися вулицями міста у екстравагантному та, варто сказати, дуже правдоподібному гримі. Для кращого маскування чоловік прямує на скейт-майданчик разом з групою справжніх пенсіонерів, які, згідно з планом, влаштовують суперечку з любителями ковзких дошок, запевняючи їх, що один з дідусів колись давно був чемпіоном і зможе дати фору всім присутнім в скейт-парку. Тож підставний дідусь невпевнено погоджується на таку авантюру та поволі починає незграбно рухатися на дошці. Однак лише до моменту спуску, оскільки після нього скейтбордист під прикриттям починає виробляти неймовірні піруети, які під силу навіть не кожному з молодих спортсменів. Тому пенсіонер заслужено зриває овації враженої публіки та спокійно продовжує свою прогулянку в компанії літніх друзів. До речі, такі перевтілення полюбляють не тільки спортсмени. Порадувати своїх фанатів неочікуваною зустрічю не гребує і учасник корейської поп-групи на ім'я Сан. Так гримери вправно перетворили молодого співака на 80-річного дідуся, що вийшов на прогулянку пляжем Лос-Анджелесу. Тут він натрапляє на групу танцюристів, які знімають пародію на пісню групи Сана, тому наявність камер ніяк не дивує пересічних глядачів. Співак під прикриттям починає наполегливо влазити в кадр, проте раптом падає, чим переконує публіку в тому, що він і справді немічний стариган. Літньому пішоходу допомагають підвестися та виводять за межі знімального майданчика. Проте 80-річний дідусь так просто не здається і повертається знову і знову, всіляко заважаючи зйомці. Коли впертого пенсіонера просять в черговий раз покинути місце зйомки, він кидається у кадр і демонструє чудові танцювальні навички, чим неабияк дивує публіку. Але найбільший сюрприз на прихильників корейської музики чекав у вигляді появи їхньої улюбленої групи, яка виконала кілька своїх відомих пісень просто посеред вулиці. Ну і наостанок розіграш від одного з найкращих футболістів світу – Криштіано Роналдо. Щоб змінити зовнішній вигляд одного з найпопулярніших людей світу, не довелося використовувати тонни гриму. Для перетворення 36-річного футболіста, хоч не дуже стару, проте схоже на безхатька людину, довелося додати трохи зайвої ваги завжди спортивному Роналдо, а також змінити зачіску і додати занедбаної бороди на обличчя. Майже годину Кріро простояв у центрі Мадриду, пропонуючи пограти чи принаймні віддати пас нападнику Ювентуса. Проте майже усі ігнорували веселого дідугана, який демонстрував непересічні трюки з м'ячем. У такому образі Криштіану навіть спробував взяти номер телефону у дівчини, що проходила повз, але цей задум також тріском провалився. Урешті-решт на пропозицію безхатька пристав маленький хлопчина, який радо зголосився пограти з чоловіком. Тож після нетривалої серії передач Криштіану Роналду підписав м'яч та подарував його хлопцеві, попередньо відкривши обличчя. За кілька секунд нещодавно нікому не потрібного чоловіка оточили десятки людей, які також прагнули отримати автограф або принаймні зробити світлину з зірковим нападником. А я дякую вам за перегляд. Напишіть в коментарі, який із цих розіграшів та перевтілень зірок сподобався вам найбільше. Також не забувайте ставити вподобайки та надсилати це відео друзям. Ну, до зустрічі на каналі Keep Going. Далі буде.